Я можу сказати, що у Володимира Зеленського історичні шанси для змін в Україні. Ніхто ніколи до президента Зеленського не мав таких шансів. Як з точки зору і публічної підтримки народу України, так і з точки зору наявності політичного ресурсу для цього. І він сьогодні вже сказав про ключові речі, які він бачить необхідні для України. Тому я йому бажаю успіху. Знаєте чому? Я бажаю успіху Україні. А він обіймає посаду президента України. Ви кажете, що колосальний у Зеленського є ресурс. Це саме монобільшість, що все ж таки ні? Тому що довіра була в 14-му році так само. До вас, жоден президент України не мав такої довіри. Те, що стосується 14-го року, коли країна була в стані війни, такої, причому гарячої стадії війни, коли анексований Крим, коли росіяни захопили Донецьк, Луганськ, коли росіяни повністю перекрили газ, коли росіяни перекрили всю торгівлю, коли ціль росіян була знищити Україну, мене взагалі не цікавив рейтинг. Тому що рейтинг цей можна утримати, тільки державу можна втратити. Тому державу ми не втратили. Ну, з рейтингом не вийшло, ну і Бог з ним. Арсеній Петровичу, яка програма співпраці з МВФ зараз потрібна Україні? От з тих варіантів, які взагалі є? Стендбай, чи це розширене, чи це ще щось? Тут важливо не назва програми. В програмі є декілька ключових критерій. Перший ключовий критерій – це що Україна зобов'язується зробити. А другий ключовий критерій – це який обсяг фінансування Україна отримує від Міжнародного валютного фонду. Я знаю про те, що якщо вийти на вулицю і зараз запитати у громадян України, що таке МВФ, 99 з 100 людей скажуть, що це щось дуже погане. У мене є аргумент сказати, що це не погане, а що це те, що допомагає Україні платити майже в 10 разів менше по кредитам, які ними брали. Коли я прийшов, було 73 мільярда доларів кредитів. 73 мільярда. Я пішов, я залишив 67 мільярдів доларів кредитів. Ставка по обслуговуванню цих кредитів в середньому 10% річних. А ставка по обслуговуванню кредитів МВФ – 1% річних. Порахуйте, скільки це в цифрах. А якщо порівнювати все-таки програми, там і більше обсягів, і кращі умови, і довший є час для того, щоб повернути? Я завжди був прихильником того, щоб був більший обсяг і довша програма. Поясню чому. Тому що якщо ти отримав програму на рік, ти вже не так себе відчуваєш стабільно і потужно. Ти завжди можеш вийти з п'ятирічної програми, якщо тобі це не потрібно. Але тобі дуже складно знову попросити про наступну програму в той момент, коли в тебе криза. Тому чим довша програма і тим більша сума, тим більша подушка стабільності, подушка безпеки. Тому зараз президент буде ставити підпис під меморандумом з Міжнародним валютним фондом, прем'єр-міністр буде ставити підпис і голова Центрального банку. Їм зараз вкрай важливо провести правильні перемовини. І не просто провести правильні перемовини. Хлопці з Вашингтону, які працюють в МВФ, вони не люблять пустих слів. Це я вам скажу з свого досвіду. Тому я ніколи їм не говорив ті речі, які не будуть виконані. Ти можеш взяти тільки ті зобов'язання, які ти точно виконаєш. Якщо ти взяв ці зобов'язання і виконав, наступна кожна програма тобі йде легше, легше і легше. І приходить час, коли тобі не треба програми. Тому що ти легко можеш вийти на зовнішні ринки і запозичити. І тобі не треба бути під програмою Міжнародного валютного фонду. Поки що цей час не настав. Чи братиме участь Народний фронт у місцевих виборах? Є такі плани? Будуть місцеві вибори, я буду відповідати на це питання. Я відверто всій країні заявив. Знаєте, я там бачив деякі політики, які мене крепко критикували, коли я був прем'єр-міністром. Вони розказували про те, як треба управляти країною. Вони були у вічній опозиції до мого уряду. Вони сиділи тоді в парламенті. Пролетіли всі, як фанера над Парижем на парламентських виборах. Пролетіли. Я чесно сказав країні, у мене немає зараз достатньої висоти, щоб виграти президентські і парламентські вибори. Ну так склалася ситуація. Тому що я взяв на себе весь удар 14, 15, 16 років. Свідомо. Маятник піде в іншу сторону. Час прийде.